Я вас вітаю. Це Радіо Свобода. Мене звати Власта Лазур, і це проект «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Віталій, вітання. Вітання. Я пропоную сьогодні зупинитися на темі, яка з моєї точки зору була не до кінця обговорена в інформаційному українському просторі. Два дні тому колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен заявив, про це пише британська газета The Guardian, що Україна може приєднатися до НАТО ще до того, як завершиться війна, але без тимчасово окупованих територій. Ця заява від НАТО колишніх чиновників чи теперішніх за останні півроку звучить вже вдруге. Вперше у серпні голова канцелярії Єнса Столтенберга, нинішнього генсека НАТО, зробив подібну заяву. І тоді це можна було розцінити, ну, щось недозрозуміле, недочули, він там потім чи пояснював, чи вибачався. Але це вже вдруге від колишнього генерального секретаря НАТО. Він каже, так, можливо, такий сценарій. Звідки це береться? Ну, ви знаєте, що я про такий сценарій розповідав також в деяких своїх інтерв'ю ще кілька місяців тому, тому що ці сценарії обговорюються з весни минулого року. Просто тоді для багатьох вони не здавалися такими реальними. І я хотів би знову наголосити, що ніхто не говорить про прийняття України до НАТО без окупованих територій. Це теж треба уточнити. Мова йде про те, що Україна може бути прийнята до НАТО, але гарантії безпеки 5 статті Вашингтонського договору будуть розповсюджені тільки на контрольовані території, контрольовані українським урядом. А на території, які знаходяться під контролем російських окупантів, вони розповсюджені не будуть. Це не означає, що НАТО не буде визнавати Україну в її міжнародно визнаних кордонів. Про це мова навіть не йде. Мова йде виключно про те, як виглядатиме 5 стаття в цій ситуації. І це дуже нестандартний підхід, як ви розумієте. Але цей нестандартний підхід продиктований тим, що ми маємо якимсь чином діяти у зв'язку з викликами абсолютно нового світу. Вся проблема в тому, що багато політиків, я вже не кажу про звичайних людей, вони живуть в логіці світу, який вже не існує в природі. Світу, який був до 2014 року, до 2022, я б навіть сказав, до 2008. Просто кожен помітив, що цей світ зник в свій час. Я думаю, що реальний Рубікон – це все ж таки 2014 рік. Тому що до цього часу були певні ексцеси, скажімо так, з точки зору міжнародного права, різного типу, які мали на увазі, що територія суверенної держави може бути визнана в якості незалежного утворення, навіть якщо це суперечить домовленостям, ухваленим в Гельсінки в 1975 році. Так було з Косово, але це було міжнародне рішення, рішення Міжнародного суду ООН. Косово було визнано багатьма країнами-членами ООН. Так було з Абхазією, Південною Осетією, там була тільки Росія і деякі країни, яких вона примудрилася умовити. Але Росія не ухвалювала рішення про включення Абхазії чи Південної Осетії до своєї території. Як, до речі, і Косово не було включено, скажімо, до території Албанії, не було об'єднано з Албанією, хоча, очевидно, такі настрої могли бути серед албанського населення обох цих країн. А от коли одна держава приєднує до себе територію іншої, це вже не самовиголошена Придністров'я і не самовиголошена Абхазія, а це вже реально анексований Крим і реальна зміна конституційних кордонів Росії, це вже, в принципі, був кінець міжнародного права. І ми зараз до 2014 року не повернемося. Тільки силовим шляхом це можливо. Політичним неможливо, так як Володимир Путін ніколи не повернеться до 1991 року. Це теж можливо тільки силовим шляхом, політичним неможливо. Значить, що в такій ситуації можна робити? Можна тільки ухвалювати нестандартні рішення. Якщо ми з цим не хочемо погодитися, умовно кажучи, в листопаді 2023 року, прийде час. В 2024 році, в 2025 році, в 2026, немає значення коли, ця реальність нас наздожене.
Це, звичайно, досить серйозно буде залежати, власне, від того, де будуть на той момент українські війська, де будуть російські, які території будуть контролюватися Україною, які території будуть контролюватися Росією, я маю на увазі українські території. Навіть якщо уявити, що Росію вдасться вигнати з усіх українських земель, НАТО і тоді доведеться ухвалювати нестандартне рішення, тому що в НАТО будуть знати, що території України вписані в російську конституцію. І прийняття України до НАТО з територіями, які вписані в російську конституцію, це потенційний конфлікт з Москвою. І треба буде на цей конфлікт ще відважитися всім країнам-членам НАТО. А я так розумію, що пан Расмусен, як і перед цим пан Столтенберг, думає, як зменшити ці побоювання країн-членів НАТО. Адже у нас немає вибору великого. Якщо хтось вирішить, що це занадто, то матч. То Україна просто до НАТО не попаде ні в якому вигляді, ні з п'ятою статтею для легітимних територій, ні з п'ятою статтею для всіх територій. Але от я хочу просто зрозуміти, цей сценарій, який поки що як закидують в інформаційний простір радники, колишні генеральні секретарі. Сценарій, який реально обговорюється рік. Майже. Як ви думаєте, наскільки такий сценарій реально обговорюють там на рівні керівників, членів держав НАТО? Ви кажете, ця реальність нас дожене. Нас кого? Нас Україну? Нас всіх. Чи нас їх в тому числі? Реальність нестандартних рішень нас дожене рано чи пізно до нас у всіх. Питання тільки в тому, яка кількість війн буде на цей момент вже у світі. Скільки пожеж ще потрібно буде гасити? Тому що треба розуміти, що кожний новий місяць російсько-української війни – це до певної міри такий, якщо хочете, досить серйозний подразник для інших конфліктів. Коли я про це говорив до війни на Близькому Сході, то це могло здаватися виключно тим, що я когось хочу залякувати. Угу. Тепер в мене є ілюстрація. І, до речі, там ті ж самі гравці. Іран, Росія, яка проводить трьохсторонню зустріч, Іран, Хамас, Росія. Це ж не якісь такі нові учасники. Це учасники того самого російсько-українського конфлікту. Росія, Іран, правда, вони є. Іран з безпілотниками, Росія і своєю армією. А на Близькому Сході Росія як посередник, не мов би, якийсь. Як країна, яка підтримує Хамас і підтримує стосунки з Іраном, от вам все. Буде ще такі конфлікти. Єдиний шлях до того, щоб цю пожежу трішечки, якщо не згасити, то притлумити, це локалізація, краще закінчення, але локалізація війни в Україні. Ключ до зменшення напруги – це локалізація війни в Україні. Всі ці країни, які готові вирішувати проблеми силою, вони бачать, що Захід фактично всі свої озброєння вже спрямував на український фронт, що в нього вже не вистачає достатньої кількості боєприпасів. Ми ж це чуємо, вже офіційно чули від нашого міністра закордонних справ, що Європейський Союз мав мільйон, а поставив половину. Так, і не встигає. А ще не встигає, тому що ціна підвищилася в 2,5 рази на боєприпаси. Ви що думаєте, ринок не реагує на такі речі? А якщо буде ще один конфлікт чи два, збільшиться в 4 рази. І буде замість 500 тисяч, 250 тисяч на український фронт. Тому що треба якось купувати за виділені гроші. Що має на увазі Кулєба, коли говорить про бюрократію? Виділено стільки грошей, ціна підвищилась. Швидко виділити ще гроші неможливо. Значить, якась кількість снарядів вона є, але вона піде на інший фронт. Якщо є. І так воно все вичерпається. І в Росії, в Ірані, а може в Китаї, дивляться, що озброєнь все менше і менше, літаки передаються туди, там F-16, щось передається сюди, військово-промисловий комплекс не встигає за всіми потребами, значить, можна спробувати. Тому що якщо не буде адекватної силової реакції, то можна спробувати новий конфлікт створити. Я хочу трошки внести ясність для нашої аудиторії. Ось цей колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен, він же ж також входить в так звану умовну групу Єрмака Расмусена. Так, ну вони там з Єрмаком напрацьовують якийсь проект подальших гарантій безпеки, гарантій для України. І коли він виходить з такою заявою, Расмусен, я гублюся, це його заява? Чи це заява Києва, але представники української влади не можуть вийти з такими пропозиціями, бо це трохи небезпечно? Я думаю, що Расмусен абсолютно самостійна політична фігура. Це раз. По-друге, українській стороні цього ніхто не пропонує. І я боюся, що не запропонує.
Тому що українська сторона може відмовлятися від чого завгодно. Але від такого б не відмовилася? Ні. Проблема не в тому, що вона від такого не відмовилась. Може, вона б і відмовилась, але їй реально ніхто цього не пропонує. Я думаю, що у нас навіть немає такого приблизного шансу потрапити до НАТО з 5 статті. У нас є інший шанс. Його теж обговорюють вже довго. Це шанс отримати запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті, про що говорив президент, і це також моє щире бажання, я тут підтримую позицію президента абсолютно, щоб ми отримали запрошення на Вашингтонському саміті. І якщо ми отримуємо запрошення, відкривається шлях до фінсько-шведського варіанту. Згадайте, що Фінляндія і Швеція отримали запрошення і гарантії безпеки від Сполучених Штатів і Великої Британії. Вони туди злітали, вони підписали відповідні угоди з президентом Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Фінляндії і Швеції, або президент Фінляндії, прем'єр-міністр Швеції, наскільки я пам'ятаю. І все це було підписано. І Швеція живе з цими гарантіями ось до сьогоднішнього дня і буде жити до вступу до НАТО. Це важливі гарантії, тому що вони, в принципі, унеможливлюють напад. Однак, знову-таки, для того, щоб такі гарантії були отримані, потрібна політична воля в самих Сполучених Штатах. Я поки що не бачу такої політичної волі. І для нас це був би найоптимістичніший варіант. Але знову-таки тоді виникає питання. От Сполучені Штати дозріли, уявимо собі, до надання таких гарантій. Але на яку територію ви мали б їх самі хотіти розповсюдити, якщо ви президент Сполучених Штатів і ваша головна мета – уникнути прямого конфлікту з Росією? Ну, то на території, де взагалі немає війни. На території, де взагалі немає війни. А де її немає? Ну, в Україні вона є. Всюди. Ну, як? В Україні всюди. Вона є. Ну, як всюди? Вона є, але є чітка лінія, от, де знаходяться війська. Так, але ракети прилітають всюди, а значить війна всюди. А можливо, в такій ситуації ракети не могли прилітати. В такій ситуації було б сказано, що будь-який ракетний удар по цій території є нападом на Сполучені Штати. Це уявімо, була б інша розмова. Уявімо, що так і буде. І ви думаєте, коли Сполучені Штати і Альянс реально запропонує Україні такий сценарій доєднатися до НАТО, але без гарантій безпеки на окупованій території, то Путін одразу, чи Росія, хто там буде замість Путіна, одразу припинить атакувати ракетами Україну? Ні, я думаю, що буде інакше. Я думаю, що Україна від цього відмовиться, і Путін буде продовжувати атакувати Росію ракетами Україну. Але якщо ви мене запитаєте про мою думку, чи Путін відмовиться атакувати ракетами України, якщо на цю територію будуть розповсюджені гарантії безпеки Сполучених Штатів, так, я так думаю. Ви думаєте, відмовиться? Я так думаю. Я знаю точно, що Путін не самогубця. І саме тому була така істерика Дмитра Медведєва після цієї пропозиції Расмуссена. Ви ж згадаєте, Дмитро Медведєв, який є, по суті, голосом Путіна. Я б сказав, таким, знаєте, голосом, от є у нього тут, як в Хогвартсі, як був там викладач, пам'ятаєте, в якого лорд де Волан-де-Морт жив в голові десь тут. От в нього в голові живе Путін. І оцей Путін з його голови кричить. І Медведєв записує. Так от вони були в істериці від самої такої ідеї, тому що вони розуміють, що це локалізація війни. А їм локалізація війни – це для них і є поразка. Адже мета Російської Федерації, яка не змінилася ні на йоту, це знищення всієї української держави, приєднання її території до Росії. Причому вони щиро впевнені, якщо ви з ними поговорите, я думаю, що те, що не вдалося за 3 дні бліцкрігу, вдасться за 3 роки війни на виснаження. А те, що не вдасться за 3 роки війни на виснаження, вдасться за 13 років війни на виснаження. Вони готові воювати стільки, скільки це буде потрібно, щоб Російська Федерація повернулася в кордони Радянського Союзу 1991 року. Яку кількість населення вони при цьому покладуть? Яку кількість економічних ресурсів вичерпують? Їх не цікавить. Однак, що їх дійсно цікавить, щоб ця війна не переросла у ядерну. Чи не думаєте ви, що якщо таких голосів, як голос Расмуссена, буде більше, і вони звучатимуть гучніше, і в Києві, як ви кажете, в цьому році, чи в наступному, чи в 26-му погодяться на ці умови? Ну, це такий оптимістичний сценарій, та, як ви кажете. Чи не думаєте ви, що та людина, яка від імені України ухвалить таку угоду, вона може на такий політичний труп перетворитися? Мене... І суспільство головне. Я ж тут кажу про реакцію суспільства. Наскільки готове суспільство до такого? Мене цікавить не та людина, яка ухвалить таке рішення в Києві. Мене цікавить та людина, яка ухвалить таке рішення в Сполучених Штатах, звичайно. А вже інша, це вже абсолютно інша історія. Це історія вже того, як виглядатимуть такі гарантії. Чи має Україна право
військовим шляхом відвоювати свої території, чи будуть їй надалі надавати військову допомогу для такого відвоювання, чи вона має навпаки підкреслити, що вона буде тільки політичним шляхом відвоювати свої території, повертати і буде тільки утримувати якісь агресивні амбіції Росії. Це все тема перемовин. Однак це все і є розмова про реальність. А поки що такої реальності немає, то України є більш оптимістичний, реалістичний сценарій, не оптимістичний. Це продовжувати ось таку війну на стримування Росії упродовж наступних, можливо, там 10-15 років. І, в принципі, я не буду зараз окреслювати якісь роки, тому що я, в принципі, вважаю, що ми живемо у конфлікті, за кого не існує виходу. І єдиний вихід з цього конфлікту – це навчитися правильно менеджерувати війну. Забути про слово «мир», зрозуміти, що Україна і війна – це тепер політичні синоніми, зрозуміти, що ніякого політичного виходу з цієї ситуації для новітньої генерації українців не існує, що українці, які живуть в Україні, мають прийняти для себе життя у війні як єдину можливу реальність. І ми таким чином маємо навчитися правильно менеджерувати війну упродовж життя наступних генерацій українців, що ми, звичайно, хочемо зберегти українську державу і український народ, звикнути до війни як до реальності. Зрозуміти, що у 2022 рік, я вже не кажу там про 2014, ніхто ніколи не повернеться. Тому що взагалі ніхто ніколи не повертається нікуди у історії. В історії можна йти тільки вперед. І цей шлях вперед для українців – це шлях у темряві. Але після темряви колись, через 10-15 років, завжди наступає світло. Звичайно, переважна більшість сучасних українців цього світла не побачиться. Вони мають створити умови, щоб це світло побачили їхні діти і онуки в цій країні, а не в Польщі, Франції чи Швейцарії, чи... що теж є реальним результатом небажання йти вперед в Росії. Угу. Так що давайте йти вперед і шукати варіанти. А можна ще тоді, це дуже гіпотетичні сценарії. Уявімо собі, що в Вашингтоні людина погоджується на цей сценарій, Україні пропонують членство в НАТО без окупованих територій. Без гарантії безпеки. Без гарантії безпеки. Давайте точно називати цей термін. Тому що ми весь але час... Але сама цінність НАТО – це гарантії безпеки. Правильно, але давайте, коли ми говоримо без окупованих територій, от так просто, ми створюємо у людей враження, що ми можемо відмовитися від своєї міжнародно визнаної території. Ось. Цього не має бути ніколи, бо це крах міжнародного права в принципі. Ось. А потім що? Україна просто системно готується до війни і вже власними силами могла би повертати ці території? Знає. Ці території, так. Або до війни, або до політичних перемовин в Росії теж можуть відбуватися різні процеси. По різні процеси можуть бути. Це ж не лінейний процес. Росія теж йде кудись вперед. І може втратити по дорозі Путіна, знаєте? Так буває, Путін же не вічний, хоча вважається, що він вічний, що він може просто замінюватися цим. Двійники, найбільш цікаве випробування нас чекає не тоді, коли Путіна змінить двійник, а коли його змінить Дмитро Медведєв, ось тоді почнеться справжній фестиваль, переконую вас. Це ще було прелюдією всього до цього Октоберфесту. А ви думаєте, він повернеться, так? А чому він не повернеться, якщо не буде Путіна? Він вже був президентом Російської Федерації з точки зору людей, які керують Росією, виглядав абсолютно ефективно. Перше почав війну у 2008 році. Ідеальний кандидат на роль президента воюючої України, повірте. Але це таке. Це теж гіпотетика, поки що Путін є і нікуди не збирається. Сутність не в цьому, насправді. Сутність саме в тому, що ми маємо бачити політичну карту світу. На цій політичній мапі Україна має бути в усіх своїх міжнародно визнаних кордонах. Як виглядала карта світу, яку я там бачив в радянський час в кожному кабінеті географії? Там Латвія, Литва і Естонія були частиною Радянського Союзу. Коли я раптом бачив карту світу, яка була видана в Сполучених Штатах Америки, там ніякої Латвії, Литви і Естонії в складі Радянського Союзу не було. Вони були окремими державами, навіть з тими територіями, які сьогодні входять до Російської Федерації, Петалевським районом, уїздом Абрене в складі Латвії, Івангородом, який зараз є на кордоні. Це все було на міжнародних картах. А зараз ці карти змінилися, як ви розумієте, Естонії, Латвії і Литви, відповідно до тих кордонів, в яких вони сьогодні знаходяться. І Тібет. Як ви розумієте, на міжнародних картах багатьох Тібет залишається незалежною державою, тому що багато держав не визнають його анексію Китаю. А сам Китай, у свою чергу, не визнає того, що Індія, по суті, анексувала частину території Тібету. От звідки територіальна суперечка між Китаєм і Індією? Не за китайські території, а за території, анексованого, у свою чергу, Китаєм Тібету. Хоча для Китаю все ясно, це автономний район.
як Латвія, Литва і Естонія були союзними республіками. Так, якщо це екстраполювати на нашу ситуацію? Якщо екстраполювати нашу територію, на нашу ситуацію, то якщо у нас немає можливості, скажімо, ми ж цього не знаємо, вони можуть з'явитися, звільнити всю нашу територію від ворога військовим шляхом, то ця територія в будь-якому разі не може бути визнана територією Росії. Ось всі ці путінські вимоги визнання територіальних реалій – це останнє, на що може піти в світ. Я треба сказати, що останнє, на що він навіть не може піти. А от питання вже, як це буде інституційно регулюватися, це вже питання нашої безпеки, це правда. Як ви думаєте? Ви сказали, що здебільшого все буде залежати від людини, яка буде у Вашингтоні. Від американського народу. Від американського народу. Від американського президента, який втілює, так би мовити, прагнення американського народу, да, американського суспільства. Джо Байден чи Дональд Трамп? Я ось такими термінами буду оперувати, тому що це зараз дві яскраві кандидатури на посаду наступного президента. Хто із них був би більш рішучий в цьому питанні? Я думаю, що Дональд Трамп взагалі не дуже на сьогоднішній день, якщо розуміти його риторику, не дуже буде розуміти, навіщо йому це робити. Угу. Він може спробувати домовлятися з Москвою щодо українського питання. Зустрінеться з тим, що його ніхто не захоче слухати. Посилить, щоб показати свою силу, якщо з ним не рахуються, підтримку України. Однак навряд чи піде на якийсь механізм задії на НАТО, тому що Трамп просто не вірить в НАТО. Це треба теж пам'ятати. Він, можна сказати, євроатлантичний скептик. Тут теж є важлива річ. Ми навіть зараз говоримо не про Україну, а про те, що позиції двох цих провідних американських політиків, вони різні, коли мова йде про інструменти євроатлантичної інтеграції. І це теж важлива і вагома обставина, яка може вплинути на цю ситуацію. Трамп, якщо уявити його розчарування діалогом з Путіним, хоча ми не знаємо, яким буде його президентство, тому що ми просто цього не можемо собі навіть уявити. Попередньо... Ну, чому не можемо? Ну, ми ж бачили його президентство. Ні. Це буде інше? Це буде абсолютно інше президентство. Серйозно? Президентство Трампа, яке ми бачили, було президентством, яке рахувалося з інституційними параметрами Республіканської партії США. Серед поруч з Трампом було дуже багато досвідчених функціонерів Республіканської партії. Майк Пенс. Так. Джо Болтон. Зараз ситуація буде змінена до невпізнаності. Зараз функціонери Республіканської партії будуть рахуватися з Трампом, а не навпаки. Тому що всі вже побачили, що традиційні республіканці, які, скажімо, намагаються дистанціюватися від Трампа, в результаті дистанціюються від Республіканської партії. Так що це буде інша адміністрація, інший Трамп і абсолютно інше президентство. Не треба навіть згадувати, що було в попередні часи. Якщо Трамп переможе на виборах. Наостанок скажу, нагадаю нашій аудиторії, проанонсую, що 15 листопада маєш зустрічатися Джо Байден з Сі Цзіньпінем в Сан-Франциско. Це буде, здається, вперше за 5 років Сі поїде до Сполучених Штатів з 2017 року. Ну, можливо, трошки містечково так запитувати, але як думаєте, Україна буде предметом якихось їхніх переговорів? Всі глобальні конфлікти будуть предметом перемовин. Тому що Байден і Сі Цзіньпін будуть говорити про те, про що я почав вам говорити на початку цієї розмови. Можливо, тільки механізм менеджерування конфліктів. Конфлікти між державами демократії, державами диктатур, скажімо, настільки є глибокими і глибинними, що ніяких можливостей їх врегулювати остаточно не існує. В минулому такий рівень розбіжності призводив до світових війн. Зараз ядерна зброя не дає можливості ці світові війни розпочати. На щастя. Але разом із цим не дає можливості їх врегулювати. Нагоре. Тому головне, про що будуть говорити голова Китайської Народної Республіки, президент США, це те, в принципі, що є предметом зацікавленості Китаю. Механізм врегулювання розбіжностей, менеджерування конфліктів. І це те, до речі, про що і Сполучені Штати кажуть. Давайте відновимо нашу лінію консультацій між військовими, яка була заморожена після подорожі американської конгресової делегації на чолі з пані Ненсі Пелосі на Тайвань. На Тайвань, так. Ось все. І тому Україна – це частина цього механізму. Наскільки Пекін і Вашингтон взагалі можуть удвох без Москви і без Києва про це між собою розмовляти. Але і тільки.
Тобто, що означається в цій ситуації? Не дати конфлікту в Україні розростися настільки, щоб, скажімо, захопити якісь інші важливі для Вашингтону регіони. А Пекіну запитати, що ви можете для нас зробити? Для Вашингтону? Ні, для Китаю. Для Пекіну важливо, що ви можете, те, що може Сі Цзіньпін запитувати у Байдена. Що ви можете для нас зробити економічно, щоб ми не дали цьому конфлікту розростися? Щоб ми пояснили, скажімо, в Москві, що ми зацікавлені в тому, що вони підтримували статус-кво воєнний, не переходили через якісь червоні лінії. Там ядерна зброя, чи спроба окупації якихось інших регіонів, чи спроба блокування морських шляхів. Ну, от щось таке, що ми будемо їх отримувати в рамках оцієї війни на виснаження. Ми можемо це, скажімо, їм порекомендувати. Але ви маєте нам щось скасувати, якісь там санкції на високі. Ну, така розмова може бути. Не Україна в центрі уваги, але просто от це менеджерування конфліктів, воно має на чомусь базуватися. В тому числі і на Україні, в тому числі і на Близькому Сході. Там теж можуть бути свої питання у китайців і американців. В тому числі і на Далекому Сході. Що можна зробити, щоб Північна Корея раптом не вирішила, що вона може взяти реванш за поразку Кім Ір Сену у Корейській війні? Ці всі питання будуть задаватися. Але в рамках опрацьовування такого механізму. І цей механізм і буде той годинник, от годинник, з яким ми будемо жити. От як раніше ми жили з механічними годинниками. А тепер живемо з електронами. Так ми раніше жили з механізмом мирного співіснування держав з різним соціальним ладом. Цей період закінчився з холодною війною. Потім був період спроби існування, співіснування світових демократій з світовими диктатурами. Цей період закінчився 2014 року. І тепер період спроби знайти механізм менеджерування конфліктів між цими двома групами держав. Я вам дуже дякую. Я думаю, що ми вже будемо в наступних ефірах обговорювати зустріч Сі і Джо Байдена. Це були діалоги з Портниковим. Підпишіться на канал Радіо Свобода, поставте лайк цьому відео і до нових зустрічей.